У Кеті Кук з Ірландії агресивна форма епілепсії. Дівчині поставили страшний діагноз, коли їй було 9. Зараз їй 20, і вона по 15 разів на день втрачає свідомість. Та Кеті не здається, і з таким непростим діагнозом бігає марафони. 4 роки тому Кеті взяла участь у першому змаганні. Щоправда, не сама. Разом з нею біг невролог. Головне завдання лікаря – допомогти дівчині під час нападу і зробити все, щоб вона змогла продовжити змагання. У минулому році Кеті стала переможницею дублінського забігу у своїй віковій групі, пробігши 5 кілометрів менш ніж за 17 хвилин. Сильні мають право бути оптимістами.